Вітаю на телеканалі «Сфера». Новини Рівненщини за тиждень. Як завжди, ми говоримо про найголовніші події останніх 7 днів. Саакашвілі гастролює Україною. Так, екс-президент Грузії, а нині голова Одеської облдержадміністрації Михаїл Саакашвілі минулого тижня завітав до Рівного. І не просто так, а з новою програмою. Мешканцям міста він представив антикорупційний рух «За очищення». Які задуми щодо України планує втілити вже досвідчений політик, дивимося далі у сюжеті. Проти вітчизняної корупції організовують новий рух. Так, екс-президент Грузії, а нині голова Одеської ОДА Михаїл Саакашвілі разом із командою представив у Рівному ініційований ним громадський антикорупційний рух «За очищення». На розігріві перед мешканцями міста виступила його заступниця Соломія Бобровська, яка, до речі, родом із Рівненщини. У своїй промові вона намагалась наголосити на тих беззаперечних змінах, які їм вдалося досягти у команді Саакашвілі на Одещині. Ми зробили комісію антикорупційну, яка буде показувати, як і куди і чому використовуються капітальні видатки, які виділяються на об'єкти в області. І ми точно будемо бачити, яка школа буде збудована, де дах поміняють, а де якийсь під'їзд в школу і так далі, і так далі. Пізніше перед містянами виступили лідер партії «Демократичний альянс» Василь Гацько та народний депутат Віктор Чумак. Зокрема, вони окреслили, які саме зміни і чому вони вважають за потрібне запровадити їх в Україні в першу чергу. Ставка уряду Яценюка і формування нового уряду. Вимога номер два – це призначення незалежного генерального прокурора нашої країни. Вимога номер три – це ухвалення пакету законів про економічні свободи. Вимога номер чотири – це запровадження врешті в країні принципу невідворотності покарання для корупціонерів. Вимога номер п'ять – це нові виборчі правила. І от майже через годинний спіч своїх підопічних на сцені з'явився і сам винуватець цього збору – Михаїл Саакашвілі. Власне, це для того, аби його побачити і почути, у залі зібралось чимало людей. Крісла були зайняті ще заздалегідь, а кому не пощастило, стояли у проходах та на балконі. Політика зачепив той факт, що для зустрічі із мешканцями міста йому не надали більшого приміщення. Мовляв, саме міський голова Рівного Володимир Хомко таким чином чинить перешкоди презентації нового антикорупційного руху. Єдиний зал, де не потрібен був дозвіл вашого мера, а він тому це трошки важче, щоб сюди піднятися, але ми відчуваємо себе вільно, ми не залежимо від ніяких там дозволів. А сподіваюся, що швидко не буде потрібен таких дозволів, тому що не буде таких посадовців. На думку Михаїла Саакашвілі, найперше, що треба зробити в Україні, це дерегулювати, деолігархізувати економіку. Зокрема, мова йде про видачу дозволів, завищені податки та тарифи, а також безприбуткові державні підприємства. Выделение земли у вас, или торфяник, добыча торфа, невозможно получить разрешение. Тебе нужно разрешение от министерства, от всяких служб экологии, от всяких там сельсоветов. И, конечно, все это можно избежать, всего этого можно избежать. Есть решалы, которые вам расскажут, сколько это стоит, и насколько, и они могут вам домой принести разрешение, когда вы заплатите достаточную сумму. Після офіційного виступу політику можна було задати питання. Пощастило, звичайно, не всім. Втім, таки прозвучали питання щодо бурштинового краю і їхніх кришувальників. Однак Михаїл Саакашвілі не зміг дати діючу пораду, лише зазначив, що це потрібно змінювати. Після ще кількох питань він пішов у зал, аби особисто привітатися із мешканцями міста. Всі люди ринулися за ним, забувши, що на сцені мали виступати ще двоє місцевих представників антикорупційного руху. Тому активіст Святослав Кліщук лише наголосив, що Михаїла Саакашвілі не варто приймати як месію, який принесе довгоочікувані зміни, адже реформація залежить насамперед від кожного з нас. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин. В свою чергу міський голова Рівного повідомив, що не відмовляв команді Михаїла Саакашвілі у приміщенні для проведення форуму. І таким чином екс-президента Грузії просто дезінформували. Кому це було вигідно, Володимир Хомко розповів журналістам під час прес-конференції. Заява Михаїла Саакашвілі про те, що міський голова не захотів надати приміщення для проведення антикорупційного форуму, обурила Володимира Хомка. Каже, він особисто перевірив, чи зверталися представники команди Саакашвілі з таким проханням. І вияснив, що таки зверталися, але згодом відмовилися з власної ініціативи. Виявляється, Саакашвілі, коли він приїхав в місто,
Сказали, що іншого приміщення не можна обрати. Бо коли сказали, що буде прес-конференція чи та зустріч у будинку, вирішу, в залі водного інституту, мене також здивувало. Почали виясняти в команді Саакашвілі. Виявляється, в Саакашвілі, як він приїхав в місто, в той вечір сказали, що це єдиний зал, який можна рядувати в місті, бо мер не дозволяє провести збори. Ну, очевидно, Саакашвілі чоловік таких восточних кровей. І зразу сказав те, що думав. Попередньо проводити форум планували у будинку культури. Принаймні, про таку домовленість розповідає заступник директора міського об'єднання парків культури і відпочинку Анатолій Чугуєвець. Підтвердження розмови, каже, є на телефоні. За годину він мав мені до мене прийти, орендувати зал. Через годину, коли я його не дочекався, я до нього передзвоню до Володимира і кажу: Володимир, сьогодні п'ятниця. Нам ще треба через управління комунальної власності, ці комунальне приміщення, оформити з вами обов'язково офіційно документи. Тому треба якнайшвидше, бо це вже було після обіду. Він каже, зараз, наприклад, ці півгодини ми або будемо дати результат. Через останній дзвінок, це вже від нього було 17.36, пів шостої. 17.36 дзвонить Володимир Гребенкін до мене і говорить, що пане Анатолію, ну, нам все нормально у вас, але ми зняли інший зал. Таке непорозуміння виникло через опонентів, каже Володимир Хомко, та навіть називає їх прізвища. Коли Саакашвілі таке внесли в ухо, почали виясняти, ну, хто ж там готував, коли мені приносять список, як його? Плоский Якимець. Ну, думаю, я тільки побачу списки, Якимець плоский, ну, мені все зрозуміло. Ми зробили все, щоб Саакашвілі теж це знав. Я думаю, що на цей час Саакашвілі це знає. Я думаю, що там буде розбірка в його команді. Я думаю, що це не додасть тим людям, які... Ну, очевидно, ну, провокація примітивна. Я вже забув про цих хлопців. Вибори кінчили, шановні. Хто я знаю, коли що там далі буде? Всі працюють, роботи отак. В свою чергу, один із організаторів всеукраїнського форуму «Рух за очищення влади» Юрій Плоский на своїй сторінці в Фейсбук зазначив, що вони спеціально вирішили не звертатися до влади Рівного через приміщення. Ірина Мороз, Роман Мельничук, випуск новин. З ким працювати, а кого краще оминати стороною, у Рівному нині з'являється все більше ОСББ, адже вже за декілька місяців ЖЕКи, як такі, перестануть існувати і мешканцям багатоповерхівок доведеться самим господарювати. Аби недосвідчені управителі не втрапили на гачок недобросовісних виробників та підрядників, у місті нещодавно пройшов семінар для голів об'єднань, де їх знайомили із місцевими та столичними виробниками, що мають хорошу репутацію. Побували на семінарі і наші журналісти. Для рівненських голів ОСББ провели інформаційний семінар, аби познайомити з виробниками енергозберігаючої продукції, які вже зарекомендували себе на ринку як надійні партнери. Мета цього семінару – він знайомить голів ОСББ саме з якісними виробниками своєї продукції, які ви бачите, є на столі, є представлені в залі, для того, щоб потім не виходило так, що люди дуже часто вберуть, попадають на ділків, а їх зараз, я думаю, що появиться дуже багато, адже кожен день створюються нові ОСББ, і голови приходять, якщо ті, що вже мають одне або декілька ОСББ, і вони знають, куди та як впливати, все, то дуже багато будуть попадати, як на мене, то, мабуть, в такі ситуації пікантні, коли комусь залучили, дали гроші, а потім не можуть його знайти. Голова правління громадської організації «Рада голів ОСББ Рівного» Роман Олексійчук розповідає, що коли він взявся керувати своїм першим ОСББ, то спершу не давав жодної копійки виробникам чи підрядникам, допоки не наведе про них справки у своїх колег. Хороших, мабуть, все-таки більше. Десь відсотків 20, які отримали негативну, ну, скажімо, ім'я, і, в принципі, вони вже не працюють на ринку. Вони, тобто, як тільки раз зайшли, і більше їм дороги туди немає. Тому що, ну, голови ОСББ, вони не тільки на цьому семінарі ми спілкуємося. Це семінар такий організаційно-інформаційний. Але кожної середи, другої середи місяця ми збираємося разом на семінари, на нараду. І самі між собою, як то кажуть, ділимось досвідом. Це саме ключове, що є в Раді голів ОСББ, для того, щоб ми збиралися разом і ділилися своїми досвідами, для того, щоб можна було чийсь передовий досвід просто взяти і застосувати в себе в ОСББ. На семінарі голови ОСББ познайомились з місцевими та столичними виробниками, які займаються встановленням енергозберігаючих пластикових вікон, утепленням фасадів будинку, реконструкцією системи опалення та виготовленням світлодіодного освітлення. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.
Бути чи не бути багатоповерхівці біля краєзнавчого музею? Про це говорили під час засідання спеціальної комісії. Спеціалісти намагалися розібратися у даному питанні, вислухавши обидві сторони – і забудовника, і людей, які проти новобудови. Що вирішила комісія, знають наші журналісти. Подробиці дивимося далі. Можна будувати чи ні, та на чиїй стороні правда. Нагадаємо, в центрі Рівного на вулиці Толстого, 10, що знаходиться біля самого краєзнавчого музею, планують звести багатоповерхівку. Проте будівництву раді не всі. Працівники музею проти, стверджуючи, що житловий будинок спаплюжить історичну цінність місця, де розташована пам'ятка архітектури. Згідно, я не знаю, чи він діючий, це ДБН 360-92, то пункт 11 розділ, пункт 11.4, там визначається, що якщо пам'ятка архітектури чи там історії, ну, точніше історії, культури та археології, мають бути збережені видові точки, до чого я можу пропонувати прив'язатися для кращого її сприйняття. Проти будівництва житлового комплексу і архітектори міста. Незважаючи ні на що, ні на яку висоту, там взагалі не може бути житлового будинку. Там по генеральному плану, по плану зонування території, зона Д1, це ділова зона. Там ніде не написано, що може бути житловий будинок якийсь в тому районі. І ця ділова зона повинна бути призначена, ми вважаємо, для розвитку музейного комплексу. В свою чергу забудовник стверджує, що має всі необхідні дозволи, аби зводити багатоповерхівку, і наголошує, що будівництво на територію музею не виходить. Земельна ділянка має 40 сот, і сама пляма забудови має 9 сот. Відповідно, об'єкт власне житлового будівництва, який займає 9 соток на цій території, ніяким чином не виходить ні на зону охорони і не межує цією зоною охорони музею. Якщо брати до уваги питання обуреної частини громадськості, бо ми теж частина громадськості, але не обурена, ми за розбудову міста, про те, що немає погодження Міністерства культури, то воно є. Погодження цього власне проєкту, цього 12-поверхового будинку і з тими фасадами. Наразі будівництво припинено. Яка ж буде доля багатоповерхівки, будуть вирішувати на наступному засіданні комісії 9 березня. Любов Данче, Роман Мельничук, випуск новин. Новий сервіс, нові можливості – зареєструвати автомобіль, отримати посвідчення водія, техпаспорт. Усі ці та інші послуги тепер надають сервісні центри МВС, створені замість МРЕВ. Чи стало краще обслуговування громадян із нововведенням, дізнавались наші журналісти. Реформування продовжується. Після ліквідації МРЕВ його функції перейшли до регіональних сервісних центрів. У Рівненській області їх всього 4. Знаходяться вони у місті Дубно, Сарни, СМТ Володимирець та, відповідно, у Рівному. Основним обов'язком сервісних центрів – це є прийом громадян, надання інформації для громадян. Це реєстрація, перереєстрація автомобільного транспорту, це приймання екзаменів на посвідчення водія і саме видача посвідчення водія, це видача посвідчення для перевезення спеціальних вантажів, ну і ще безліч, там є декілька десятків обов'язків, які покладені на територіальні сервісні центри. Позитивним моментом також є те, що громадяни отримати послуги можуть незалежно від місця реєстрації чи проживання, тобто у будь-якому територіальному сервісному центрі нашої держави, кажуть фахівці. Раніше мешканці були прив'язані до свого місця реєстрації. Тобто, якщо мешканець Володимирецького району, зареєстрований в Володимирецькому районі, значить, автомобіль і посвідчення водія він міг отримувати в тому МРЕВ, в тому сервісному центрі, який обслуговує даний район. На сьогоднішній день мешканець Володимирецького району може оформити автомобіль, може отримати посвідчення водія в будь-якому територіальному сервісному центрі України. Проте президент громадської організації «Союз перевізників України» Валентин Демчук зауважив, що наразі він не бачить позитивних змін у новому сервісі. Два МРЕВ, які закрили, несли на собі дуже велике навантаження. Це в нас Костопіль, Березна, це в нас Корець, це в нас Гоща, це в нас Остріг. Це достатньо великі райони, які, ну, ви розумієте, велика кількість людей, і все це поїхало тепер в Рівне. По-перше, треба їхати в Рівне, а не на місці. По-друге, треба
за день рідко закінчується операція. Потрібно часом і два дні там вистояти в цих чергах. В свою чергу Валерій Белець, виконуючий обов'язки директора регіонального сервісного центру МВС краю, зазначив, такі незручності тимчасові. Найбільше гальмує процес книга реєстрації, але і над цим вони працюють. Вже найближчим часом буде запущена в роботу електронна база. Любов Данча, Роман Мельничук, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь новини Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. Що робити, якщо ваші права на роботі порушують або ж звільняють безпідставно? Як поводитися, коли керівництво чинить тиск на вас? Ледь не щодня рівняни зіштовхуються із такими проблемами та порушеннями Трудового кодексу. Куди в таких випадках слід звертатися, розкажемо у наступному сюжеті. Василь Янчук працював ось у цьому супермаркеті електромеханіком. Розповідає, що тут його двічі брали на роботу та двічі звільняли. Останній інцидент закінчився непорозумінням з прикрими наслідками. Я працював у цьому магазині і з радістю приходив сюди на роботу. Ну, одного часу взяв свою річ із дому, з машини генератор і приніс на роботу. І мене з цього поводу звільнили з роботи. Ну, і зняли премію. Просто таки получився конфлікт з начальником охорони, який мене за цю річ, коли я повернувся і щоб мені повернули цю річ, то він хватав мене за груди і викидав мене з кабінету. Звільнили, не пояснили нічого. Я питав, і вони не сказали, чого вони мене звільняють і з якої причини мене звільняють. В результаті чоловік підписав заяву на звільнення за згодою обох сторін. В супермаркеті цей інцидент на камеру не коментують. Ніяких коментарів сказала, на жаль, ми не даємо, з офіційним листом звертаєтеся, вам дамо відповідь. А попередньо там була якась причина, він не пройшов якийсь тест? Так. Тобто він не підходить по своєму профілю як професіонал. Професійно, тобто він не пройшов і не експертизу. Але ж ви його повторно взяли на роботу, він вже у вас працював, ви потім його знову взяли. Так. Із своєї проблеми чоловік пішов до правозахисників. Ті розповідають, подібні звернення не є рідкістю. Зазвичай люди таки знають свої права, але не поспішають їх використовувати в реальному житті. Людина знає, що вона має там право на працю, людина знає, що вона має право на відпустку, але практично як реалізувати в кожній конкретній ситуації, як правило, люди не ознайомлені. І в результаті виходить ситуація. Людина фактично порушень не допускає, наприклад, але їх звільняють. Причому змушують написати заяву або за власним бажанням на звільнення, або ж за згодою сторін. Тобто це, так би мовити, практика, причому практика, яка поширена не лише в приватних там, підприємців, підприємствах, установах, організаціях, але й в бюджетній сфері, в державних організаціях. Якщо на вас чинять тиск на роботі, першим, хто може допомогти та захистити, є колектив. Якщо би людина, наприклад, не погодилася підписувати заяву за згодою сторін, а сказала, будь ласка, звільняйте мене, наприклад, там по прогулу чи ще по якійсь статті, це право роботодавця. І роботодавець, наприклад, написав звільнення по прогулу, тобто оформив всі документи, а потім людина оскаржила таке звільнення і в суд привела свідків, працівників, які в той момент на зміні, наприклад, перебували, були присутніми, бачили, і працівники підтвердили, що, вибачте, ніякого прогулу не було, то суд би став на захист такої людини. Якщо ваші права порушують, на це потрібні докази. Тут в пригоді стануть і технічні засоби, телефон, диктофон, камери спостереження на підприємстві. Також можна залучитись допомогою свідків. Чи якщо вас навмисно не пускають до місця роботи, викликати поліцію. Якщо є певна конфронтація і є намагання людину все ж таки з роботи витіснити, звільнити будь-якими можливими шляхами, тоді перше, важливо зафіксувати факт, що людина прийшла на роботу. То ми говоримо про те ситуацію, людина приходить, а її там охоронець чи керівник служби безпеки там, певної організації не пускає. Каже, вибачте, я вас не допускаю до роботи і тому подібне. Треба на місці відразу просити письмовий документ, в якому про це буде зазначено, причини, чого не пускають. Якщо не вдається отримати такий документ, невідкладно тут треба викликати якихось людей, які зможуть цей факт зафіксувати. Як на мене, для цього перше, що може бути використано, це може бути використано дзвінок в поліцію. І я поясню чому. Тому що поліція, якщо приїжджає, вона має право відібрати пояснення, як в однієї сторони, так і в другої сторони.
Ситуацію, з якою зіштовхнувся пан Василь, вирішити вкрай важко, розповідають правозахисники. Адже він вже підписав заяву на звільнення за згодою обох сторін. Свої скарги, згідно порад, він висловив на гарячу лінію представникам закладу, де працював. Там пообіцяли дати відповідь протягом 5 днів. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. Під час засідання міськвиконкому гостро постало питання режиму роботи двох місцевих розважальних закладів. Зокрема, мова йде про дискобар «Октан» та бар «Турист». Як вирішили їхню долю члени міськвиконкому, знає Вікторія Бондар. Бійки, розбій та хуліганство – і все це в одному місці. Мова йде про дискобар «Октан» та бар «Турист». У міському відділі поліції б'ють на сполох. Єдиний вихід, який вони пропонують – обмеження роботи цих розважальних закладів до першої ночі. Пропозиція координаційної ради звучить таким чином. Рекомендувати виконавчому комітету Рівненської міської ради за поданням начальника Рівненського відділу поліції Головного управління національної поліції в Рівненської області обмежити режим роботи дискобару «Октант» фізична особа Логвиненко та бару «Турист» фізична особа Компанець до часу ночі. Нагадаємо, що раніше дискобар «Октан» працював до 4-ї години ранку, а «Турист» – до 2-ї. Правоохоронці зазначають, вони не проти діяльності цих розважальних закладів, однак вони проти того, що там відбувається у певний період часу. Зараз чому так постало питання винести це питання розгляду виконкому? Тому що дуже багато людей отримали тілесних ушкоджень різного ступеня. Це не моя якась прихоть, це просто на сьогоднішній день є дуже доволі таке непросте питання. Це є факт. І тому ми з початку року маємо в тому районі, якщо у нас в цілому по місту є 3 факти розбоїв, то 1 розбій вчинений саме там. Василь Зелінський додає, що якщо роботу закладів не обмежать, то їм доведеться вдатись до більш радикальних методів, тобто у власників можуть просто відібрати ліцензію. Чому конкретно на «Октант» і на той метелик, чому не подається звернення, опять же, на стадіо ПАП, на «Лагуну»? Хоча по статистиці, як доповідав нам той на комісії, така сама, там різниця не суттєва, там 5, по-моєму, випадків менше. А так само, однаково злочинів, що 105 по стадіо ПАБу, там 103 по «Лагуні», а 100 по «Октанту». Члени міськвиконкому підтримали пропозицію правоохоронців. Дискобар «Октант» та бар «Турист» працюватимуть до першої ночі. Втім, постало питання про обмеження роботи й інших нічних закладів Рівного. Давайте зробимо питання міської громади. Може, дійсно громада хоче до 24:00, але опитаємо мешканців міста Рівно. Якщо мешканці Рівно ще рахують до 24:00 все в місті, що повинно працювати, послухаємо більшість. Попробуємо студенти, проведемо соціологічне дослідження. Не ми приймемо рішення. Оце питання делікатне. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. Рівненщина як центр єдиної енергетичної системи. Так у Дубні відбулися громадські слухання щодо будівництва високовольтної лінії. Вона має з'єднати Волинську та Тернопільську області, і шлях це мають прокласти через Рівненщину. Зокрема, лінія пройде 3 районами області – Млинівським, Дубенським та Радивилівським. Фінансування проєкту планується за рахунок кредитних коштів Європейського банку реконструкції та розвитку і Європейського інвестиційного банку. Подробиці далі. Рівненщину використають як транзит. Так, 3 районами області планують прокласти високовольтну лінію, яка забезпечуватиме безперебійним та якісним електропостачанням 2 області – Тернопільську та Волинську. Лінія Луцьк-Північна Тернопіль, вона передбачена для покращення надійності живлення міста Луцька. І далі проходить вона Рівненською областю і заходить в Тернопіль. І саме основна ціль – це з'єднання її з Тернополем, де буде з'єднуватися енергопостачання як від Рівненської атомної, так і від Хмельницької атомної. Живлення Тернополя на сьогоднішній день дуже ненадійне. Незважаючи на те, що електроенергія надходитиме у сусідній області, представник Рівненської облдержадміністрації Валерій Гус зазначає, Рівненщина від будівництва цієї лінії також буде мати зиск. Введенням цієї лінії буде збільшена видача потужності електростанції, а це більше відрахування до місцевих бюджетів, в тому числі і державного
це і додаткові кошти до соціальних фондів. Лінія електропередач матиме протяжність понад 200 кілометрів. Зокрема, Рівненщиною проходитиме більше 80. Проєктанти розповідають, намагаються обирати такі маршрути, які не пролягатимуть через населені пункти та природоохоронні території. Нині тривають перемовини із власниками земельних ділянок щодо викупу їх під будівництво високовольтної лінії. Однак варто зауважити, що навіть у тому випадку, якщо селянин чи фермер не захоче продавати земельну ділянку, у нього заберуть силоміць. Мовляв, будівництво повітряної лінії – це суспільно важлива ініціатива держави. Якщо ж людина не згодна чи в частині там викупної ціни або інших умов викупу і в інший спосіб прийняти рішення, якесь проєктне, обійти цю земельну ділянку неможливе, то застосовується процедура примусового відчуження. Тобто людина, що при примусовому відчуженні, що при викупі, отримає ту ж саму компенсацію. Однак серед селян, через чиї земельні ділянки пролягатиме лінія електропередач, вже назріває незадоволення, оскільки при плануванні маршруту не було враховано їхніх побажань. Знають і проти. Ми пропонували змінити маршрут, але частково змінили, але не 100% так, як ми пропонували. А така можливість, ну, я так думаю, що є, змінити маршрут. Окрім того, майбутнім будівництвом лінії електропередач на Рівненщині стурбовані і місцеві екологи. Проєктанти самі точно не знають меж, тому що межі цих заказників не винесені на ТОВО. І в нас є побоювання, що в процесі будівництва можливі порушення, тому що ці території вони виглядають як неугіддя, будівельникам буде важко оцінити їхню природоохоронну цілість. Тому ми рекомендуємо, щоб вони поставили охоронні знаки, що туди не заходили. Завершити будівництво та запустити високовольтну лінію планують у 2018 році. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. Зробити правильно та з користю для людей у Рівному відбувся навчальний семінар для представників територіальних громад з питань утворення та облаштування центрів надання адміністративних послуг. Подробиці – далі. Створити ЦНАП комфортним та універсальним. Сьогодні фахівці провели тренінг для представників територіальних громад, на якому розповіли, як правильно створити та облаштувати центр надання адміністративних послуг. На думку спеціалістів, в першу чергу він має бути функціональним. В першу чергу, коли людина потрапляє до адміністративної будівлі, вона має не заблукати, має бачити якусь навігацію, якісь вивіски, які їй підказують, що вона саме в центрі надання адміністративних послуг. Вона має побачити людину, яка допоможе якусь пораду надати або відповісти на запитання. Крім цього, центр надання адміністративних послуг має містити відкриту зону для обслуговування громадян і відкриту простору зону для очікування своєї черги. Крім цього, є ще багато інших порад, вимог, яких бажано дотримуватися. Спеціалісти зазначають, що рівненський ЦНАП може бути прикладом для інших. Я був дуже приємно враженим, коли побачив, що в місті Рівному відкрився такий сучасний центр надання адміністративних послуг. І насправді тут дуже багато інновацій для центрів адміністративних послуг було запроваджено. Я хочу сказати, що дуже велику повагу тут приділено людям, які обмежені функціонально або там з поганим зором, або у них там обмежений рух. Це дуже приємно було побачити. Дуже добре продумано навігацію в центрі, враховуючи велику площу. Тут не можна загубитися, оскільки є і електронна черга, яка допомагає знайти робоче місце, де вас буде обслуговувати адміністратор. І показчики, особливо мені сподобалась кольорова така, кольоровий розподіл, що там зелена зона, жовта зона, синя зона. Також ЦНАП повинен бути розташований, якщо це село, то у центрі населеного пункту, поруч з адмінбудівлями, автобусними зупинками, а також мати зручне транспортне сполучення. Голова Клесівської об'єднаної територіальної громади Василь Гриник каже, що приміщення їхня громада вже має. У нас є приміщення, ми вже готові надати зараз, от вже до 15-го числа надамо проєкт. Його тільки треба просто буде надати
ну, як тут пояснили, місце знаходження вулиці, там треба трошки буде відновити саму вулицю, щоб заїзд можна було зробити, відновити. Ну, це все в процес самого, ви ж знаєте, такого творчого виробництва. Створення ЦНАПів, вважають спеціалісти, це ще один крок у сучасне майбутнє. Любов Данче, Роман Мельничук, випуск новин. Всі за кросівками. Рівненські легкоатлети взялися популяризувати у місті біг. Для цього вони створили клуб під назвою «Рівне Ранінг Клуб», основною метою якого є залучення бігунів-аматорів під керівництвом професіоналів до цього виду спорту. Більше про діяльність клубу та його перші кроки дивимося далі. Рівне Ранінг Клуб – це перший місцевий клуб, заснований професійними спортсменами для популяризації бігу серед людей, які ним ніколи не займались. Адже біг – це найпростіший та найдоступніший спосіб підтримувати хорошу фізичну форму та вести активний спосіб життя. Біг – це наймасовий в світі вид спорту. Найбільша кількість людей в світі ним займається, бігає щоранку, щовечора. Це перша причина. Друга причина – це, звичайно, це здоров'я, це бадьорість. Не мені вам розповідати, які власне, позитивні зрушення або як укріплюється здоров'я завдяки бігу та іншим фізичним навантаженням. Третє – це, звичайно, найдешевший вид спорту. Тобто мінімальна кількість грошей, яка потрібна на спортивне екіпірування, на взагалі на заняття бігом. За словами заслуженого майстра спорту України Ольги Земляк, за кордоном клуби для бігунів-аматорів – це звичне явище. А ось на теренах України такі клуби з'явилися лише декілька років тому та й лише в великих містах. Така ініціатива в Україні також вона є, ну, можна сказати, дещо нова, тому що дані клуби почали відкриватися в великих містах, таких як Київ, там Одеса, ми знаємо. Зовсім нещодавно, це там буквально 2-3 роки, але бачимо, що надзвичайно багато людей долучається, аматорів, і їм це дуже подобається. Проводять своїх там знайомих і так далі. Як стверджує майстер спорту міжнародного класу Вадим Слободенюк, сьогодні в житті українців спорт відіграє чи не останню роль, на відміну від європейців. Легка атлетика, вона є, як всім відомо, королевою спорту, але про нас ніхто. Ну, в нас, верніше, ніхто про неї, ну, якщо і чув, то десь боком, тихенько, десь там під час Олімпійських ігор, хтось там якась там Оля Земляк, чи Вадим Слободенюк, чи Ольга Котовська, Наталія Прищепа, десь там щось посіли, а де, що, як, і хто це такі, ніхто їх не знає. От різниця чого в нас і за кордон. Приїжджаю я за кордон, я по великому рахунку, я не олімпійський чемпіон, не призер чемпіонату світу, але ти приїжджаєш, то тебе беруть автограф, знають тебе, показують твою фотографію, не знають, де вони її беруть. І кажуть, розпишись на ній. Для нас це дико, а взагалі це нормально. Мета клубу не лише популяризувати здоровий спосіб життя, але й витягнути молодь з віртуальної реальності. Питання бігати чи не бігати взагалі не повинно стояти. Так як сказав Вадим, дуже багато молоді проводить часу та свого життя в комп'ютері, в телефоні. Вони організовують своє життя віртуально, і це несе згубний характер для них, як для їх саморозвитку, так і для їх здоров'я. Заняття клубу будуть проходити 4 рази на тиждень. По буднях ввечері, у вихідні – вдень. Організатори обіцяють індивідуальний підхід до кожного, хто хоче зайнятися бігом. Всі заняття будуть проводитись тренерами, а засновники клубу будуть давати майстер-класи. Масові пробіжки відбуватимуться у парках та на стадіонах міста. Детальну інформацію про діяльність клубу можна знайти на сайті спільноти з одноіменною назвою або у соціальних мережах. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Відродити минуле і духовну культуру у Горівному презентували книги, в яких ілюструють багатогранне минуле нашого краю. У них йдеться про історію Миколаївської церкви міста Корець та храм Іоанна Богослова, що у селі Синів. Як автору вдалося передати ідентичність народу, їх культуру, самобутність і неповторність, дивимося далі у сюжеті. Поринути у світ духовності. Для українців упродовж віків носієм духовної культури середовищем, де продукувались моральні цінності та світоглядні орієнтири, була православна церква. Дослідити розвиток храму, діяльність священників вирішила і Любов Ярмолюк, лікар Рівненської обласної клінічної лікарні. Днями жінка презентувала книги, у яких йдеться про історії Миколаївської церкви міста Корець та храм Іоанна Богослова, що у селі Синів.
Це величезна кропітка була праця, тому що, наприклад, по Корицькому Свято-Миколаївському собору знищена абсолютно вся документація була, що неодноразово підкреслював благочинний він і настоятель Корицького Свято-Миколаївського собору. І мені було цікаво, невже нічого ніде не залишилося? І коли я почала працювати в архівах, то я знайшла указом імператора за 1795 рік перших людей, перших священнослужителів, які були призначені на це місце, а собор будувався 34 роки. Інформацію про Миколаївську церкву лікар збирала більше року, а про храм Іоанна Богослова – 6 місяців. Аби все було об'єктивно і достовірно, жінка заручилася допомогою істориків. Вона повернула до історичного обігу імена багатьох призабутих наших земляків, доля яких була і героїчна, і трагічна, адже там низка борців за волю України в 19-му, на початку 20-го століття і всередині минулого століття. Багатий ілюстративний матеріал, світлина – це завжди шлях в минуле за допомогою візуальних образів. Взагалі в історії Української православної церкви чимало трагічних сторінок. Зокрема, у книгах описано і період гонінь і репресій, яких православні зазнали від комуністичного режиму. Зараз в країні також непроста ситуація, але тим не менш ми повинні залишатися людьми і цінувати погляди інших, каже письменниця. У нас іде агресія сусідньої держави. Ми повинні пам'ятати, що ми живемо в державі Україна, ми повинні берегти чистоту православ'я і, зрештою, ми повинні бути толерантними до будь-якої релігійної конфесії, тому що ми багатонаціональна держава. Ми не можемо відокремлюватися одне від одного. Ірина Мороз, Любов Данча, Роман Мельничук, випуск новин. Розстріляні хлопчики, озвірілі бандерівці, фашизм – все це стало результатом інформаційної війни проти України і сусідньою державою-агресором. Як протистояти інформаційним атакам та захистити кордони українського інформаційного простору, студентам факультету журналістики МГУ розповіли відомі журналісти та науковці. Подробиці дивимося далі. Україна вже пережила інформаційний бліцкриг від сусідньої держави-агресора. Адже інформаційний простір нашої держави з часів проголошення незалежності ніхто не готував до можливої атаки. Тепер же завдяки старанням російських ЗМІ, українським журналістам та дипломатам те й діло доводиться виправдовуватись перед усім світом і пояснювати, що насправді все виглядає не так, як показує російське телебачення. Аби навчити майбутніх журналістів вміти протидіяти інформаційним атакам, до Міжнародного економіко-гуманітарного університету завітали практикуючі журналісти та науковці зі своїми майстер-класами, присвяченими темі інформаційної війни. Все спрямовано на студентів факультету журналістики, це те наше майбутнє, яке власне буде подавати інформацію об'єктивну в майбутньому для рівнян, для мешканців України. Дуже багато студентів отримують теорію, ми власне хотіли показати практичні власне такі способи, як можна протидіяти інформаційним війнам, які є інформаційні війни, показати на прикладі, які вже були здійснені інформаційні атаки проти України, навіть на прикладі Рівненщини. Інформаційна війна була програна ще до її початку. В цьому переконаний український письменник, журналіст та науковець Олег Романчук. Адже український культурний та інформаційний простір завжди переживав засилля російської пропаганди. Наводить він приклад, на перший погляд, зовсім невинної кінокомедії. Проте така стрічка насправді демонструвала, що Україна та Росія – єдина страна, що тепер має свої наслідки. Скажімо, ну невже брильянтова рука може виконувати якусь деструктивну роль в Україні? Виконує, тому що нам нав'язують власне оте світосприйняття саме через російські окуляри. От знову ж таки нам далі, даруйте, впарюють отот совковий, ну, веселий, був так когда-то такий от совєтський мір. Ми же
почти одні і такі ж, як, ну що нам діліть? Майже ми такі самі однакові. Сьогоднішні та майбутні журналісти вже стали солдатами у інформаційній війні з країною-агресором. Тому потрібно не лише усвідомлювати, що журналісти живуть та працюють у час тотального маніпулювання суспільною думкою, але й вміти відвоювати інформаційні кордони своєї держави. Думка, що, наприклад, як колись стверджували, що де починається прес-служба, закінчується журналістика, і там, де починається інформаційна війна, інформаційна операція, то закінчиться журналістика, це теж не зовсім правильно. Чому? Тому що якщо ти озброєний правдою, об'єктивністю, то ти тоді в інформаційній війні, в інформаційній операції ну, почуваєшся себе журналістом. І навпаки, якщо робити так, як це робить, на жаль, роблять російські колеги, часто беручи кадри взагалі з іншого регіону і кажучи, що це в Україні, то ми розуміємо, що це дійсно йде війна брехні, з якою потрібно боротися війною правди. Також майбутнім журналістам розповіли про проблеми фахової етики в ЗМІ та про наслідки агресії в інформаційному просторі. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин. Що ж, на сьогодні у мене все. Це був підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Я бажаю вам гарних вихідних, нехай щастить. До зустрічі. Зачіска ведучої від салону студії Алекса Матирного.